І ще один скандал. Цього разу під час сесії міської ради. Поки депутати розглядали питання порядку денного, у холі мерії били помічника Людмили Щербаківської. Принаймні, так заявив сам Януарій Шостак. А ще його принизили, плюнувши в обличчя. Усі подробиці із місця далі у сюжеті. З самого ранку у холі міськради метушня. Помічник депутата облради Людмили Щербаківської з мегафоном з'ясовує стосунки з гепардівцями. Мовляв, вони не пустили його на сесію міськради та ще й принизили і побили. Тітушки Володимира Борисовича от, в формі, яким виділила міська рада 2 мільйони гривень з наших податків, почали мене в приміщенні міської ради на мене плювати і бити ногами. Представники спецзагону говорять, помічника депутата не чіпали, а за наклеп на них написали заяву до міліції. Не знаю, чому він подумав, що це ми, я не можу сказати. Може, в нього якісь є особиста вражда до нас, чи якісь зведення особисте, що ти не можу на це нічого сказати. Но ми ніякої причетності до цього випадку не маємо. Всі це происходяще підтверджує відеофіксація, яка проводиться в даній будівлі. Активіст також написав заяву про напад, а свій прихід до мерії пояснив дорученням лідерки обласної батьківщини Людмили Щербаківської. Це Українське об'єднання «Батьківщина», Вінницька обласна організація, звернулася до Арсенія Петровича про те, щоб Володимир Борисович зняв повноваження міського голови. В цей час в залі засідань депутати розпочали сесію. На її завершення виконуючий обов'язки міського голови зробив заяву щодо спекуляції окремих політсил на тему так званих вінницьких межигірь. Проводяться якісь екскурсії під прапорами свободи, батьківщини. Я розумію ці мотиви. Міська влада відкрита. І що я, що заступники міського голови готові запросити журналістів, рейтингових, поважних видань до себе додому, до себе в кабінет і просто розповісти, як хто живе. Я пропоную, щоб, якщо ми вже такі всі чесні і прозорі, то щоб саме ці політичні сили почали з себе і показали, де вони живуть, які податки вони платять. По завершенні сесії в комісії з питань законності нам пояснили, чому вибори мера у Вінниці не оголошують. Заяву про дострокове припинення повноважень міського голови Володимир Гройсман написав ще 28 лютого. Напередодні Верховна Рада затвердила склад уряду. Але вінницькі депутати це питання ще не розглядали. Вже вдруге звернулись до профільного комітету за роз'ясненнями, коли повинні відбутись позачергові вибори мера. Якщо зараз наше повторне звернення комісії до профільного комітету Верховної Ради не дасть нам відповіді на питання, чи приймати нам це рішення, чи не приймати, воно прийнято не буде. Якщо комітет Верховної Ради профільний набереться мужності і напише нам, що приймайте, ми приймемо це рішення і нехай Верховна Рада надалі вирішує це питання. Попередньо ж підрахували, позачергова кампанія обійдеться приблизно у 4 мільйони гривень. Фінансувати її за законом мають з міського бюджету. Що ж до заяви активіста про те, що колишній мер досі отримує зарплату у Вінниці, юристи категоричні, з моменту подачі заяви йому нічого не платять. Вадим Потатувко, Литвинцев, телеканал «Віта».